хочу провести вас додому. Мені Блорден ніколи не подарував того, що я вас провів би. А раптом ви заблукаєте. Дякую. Ви дійсно хочете вийти за Лордена? Мушу. Що означає це мушу? А що ви знаєте про моє життя? Може, ви чули, як тітка щодня доказує, що я стала для них тягарем? Може, ви чули, що коли я вийду за Лордена, то я стану йому в пригоді? Може, чули, що я невдячна, що я їм винна кусень хліба? Можна так жити? І тільки це. А хіба цього мало? Чому ви не написали мені жодного листа? А хіба я обіцяв вам писати? Ні, не обіцяли. А я вже злякався, що обіцяв і не виконав своєї обіцянки. Не писав, тому що був страшенно зайнятий. Мав скільки зайвих клопотів. Жив, мов собака. Майже пішов на службу до соціалістів, а тут вмер мій дядько, і його маєток дістався мені. У самий відповідний час. Як у романах, коли у людини біда, одразу знаходиться допомога. Але про що я? Розлучіться з професором. Навіщо? Загинути. Он як? Вам шкода мене? Дякую, пане Орядин, за щирість. Я щось не те сказав? О, навпаки. Ви все мені сказали. Прощавайте. Щось ви зле виглядаєте. Сумуєте за Лорденом? Кажуть, він приїздив вчора. Я вам співчуваю. Коханий мужчина поїхав. Це вже до вакацій. Оближте. Ваші співчуття мене ображають. А Лорденові почуття вас не ображають? Дайте Лорденові мені спокій. Його провина хіба у тому, що любить мене і не приховує цього. А ви? А я? А що саме вас цікавить? Чи я люблю Лордена? Ну, не люблю. Але я його наречена, я виходжу за нього. Чому? Тому що він надійна людина. І ми обмінюємося з ним товаром. Не розумію. Він дає мені свою любов, а я йому свою вірність. Он як. Коли б я знав, що ви виграєте цим матеріально, то, мабуть, змирився б з вашим шлюбом. Дійсно. Матеріальний фактор надзвичайно важливий в нашому житті. Mm-hmm. Я це зрозумів за 2 роки бідування. Без усього іншого можна обійтися, а без щоденного шматка хліба... Ото пара. От би Лорден побачив. Про що ви шепочетесь? Ти куди? Додому. Але ми ще не прийшли. Посиділа трохи і буде. Мені немає часу на зайві розмови. Мені потрібно готувати посаг. Літо не за горами. Оце дуже важливо. Ну, ще що? Я знаю, чому ви пішли. Чому? Знали, що піду вас проводжати. Навіщо мені ваше проводжання? Треба поговорити. Про що? Про Лордена, звичайно. Почекайте. Я ще не все вам сказав. Не все? Говоріть. Я люблю вас.